С вами канал «Просторы железных дорог». Я зараз нахожусь на станции Одеса Східна, восточная. Мы зараз прямуємо до Одеса поїзда. Зустрітися у музеї трамваю. Мені б заряду не хватило стільки знімати. Хоча це дуже непоганий варіант. Багато людей, багато. Дир-дирка я тут. Дуже багато людей. Десь пофарбовано, десь не пофарбовано. Але це важливо, важливо. Я звідки пофарбований вагон. Який ледве працює, йо-майо. Бачите. Чудо, приїхало. Десятий вагон, не. У Фастові вже 6-8 вагонів. 10 вагонів тільки для фірмових електропоїздів. Але зараз ми сядемо вже і будемо робити наступне.